ФСБ затримала кримчанина за нібито співпрацю з українськими спецслужбами. Окупанти в Криму риють окопи, страждають археологічні цінності. Оксамитовий сезон на окупованому півострові. Ціни знизилися, туристи не їдуть. ФСБ затримала кримчанина за нібито співпрацю з українськими спецслужбами. Відео опублікували пропагандистські ЗМІ. Російські силовики кажуть, чоловік буцімто передавав дані про перевезення військових вантажів у зону бойових дій. Обличчя затриманого приховане, розповідає, відправляв СБУ інформацію про залізничні ешелони та склади з паливом. Також силовики стверджують, що чоловік видав схрон, де знаходився саморобний вибуховий пристрій. Окупанти взяли його під варту. Стал ставить задачи, пожалуйста, посмотри, какие вагоны пришли, с чем. Техника его интересовала. Вот, тактические знаки на технике, если удавалось увидеть. Грузовые вагоны, они были закрыты, поэтому я не знал, это были припасы или нет. Ракеты, если удавалось увидеть их открытыми. Также отправлял координаты каких-то складов горючих смазочних матеріалів, я не знав їх названня. Після повномасштабного вторгнення Росії випадки затримань в окупованому Криму за нібито співпрацю з українськими спецслужбами почастішали. Причому характер відео подібних допитів затриманих свідчить, що вони говорили під тортурами. Про це Суспільному Крим сказала менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких. За її словами, аби звинуватити у шпіонажі, ФСБ обирає колишніх військовослужбовців, їх родичів і активістів. Або просто тих, хто бодай один раз перетинав адмінкордон із Кримом. Загалом, з початку окупації півострова росіяни звинуватили у шпіонажі та диверсії щонайменше 20 громадян. Всі ці свідчення, вони отримані під тиском, вони отримані після того, як з людиною попрацювали. Не завжди нам навіть вдається дізнатися, через які саме тортури люди проходили. Ця інформація, вона є засекреченою. Судові засідання, як правило, проходять у закритому режимі. Тобто це доступ до інформації про ці так звані справи ще менше і ще більш обмежений, ніж навіть до інформації про справи, тому, мовно, про Хізбут-Тахрір чи батальйон імені Номана чи Бічихана. Окупанти в Криму риють окопи, незважаючи на культурні пам'ятки. Про це розповіла археологиня Еваліна Кравченко. Каже, історична спадщина в окупованому Криму руйнується від дій російських військових та підготовчих заходів, риття укріплень та облаштувань вогневих точок. Дуже серйозно страждає Крим. Крим, північний Крим, а північно-західний зараз фактично переритий укріпленнями росіян. Там створюється лінія оборони, на пам'ятки взагалі ніхто не зважає. Ці пам'ятки не укріплюються, вони не захищаються ані піском, ані будь-яким іншим способом. Україні нині важливо використовувати ЮНЕСКО як майданчик для співпраці з іншими країнами, щоб зберегти культурну спадщину, кажуть юристи. У них немає фізичного доступу, вони не вважають за потрібне про це казати. Раз в рік, півтора з'являється повідомлення, що там ми ЮНЕСКО засуджуємо таку подію, це протизаконно. Однак, що ми можемо зробити? У нас мандат не дозволяє. Їхній мандат натомість дозволяє вести гарну адвокаційну політику, чого вони не ведуть, на жаль. Їхні дії є з невчасними, назвемо їх так. Вони є постфактумні і вони вже не впливають на ситуацію аж ніяким чином. Українські юристи, археологи та митці фіксують злочини окупантів, які стосуються культурних пам'яток та передають ці дані правоохоронцям. Імена російських чиновників та археологів відомі. Частина з них вже у санкційних списках. Інформацію, яку ми маємо звідти, вона обмежена. І нам показується тільки та інформація, яку ми можемо, ну, яку нам хочуть показати. Для того, щоб адекватно порахувати нанесену шкоду, треба звільнити цю територію і проводити розслідування. Археологиня Еваліна Кравченко каже, що нині під загрозою через російську окупацію Криму мільйони об'єктів та речей, знайдених в результаті розкопок. Анастасія Діденко, Суспільне новини, Крим. Міноборони Росії оприлюднило кадри огляду турецького суховантажу «Сукраокан», який під прапором «Палау» пішов у порт українського «Ізмаїла». На відео російський вертоліт К-29 облітає судно, на нього висаджуються російські військовослужбовці, перевіряють документи та оглядають приміщення корабля.
У неділю вранці російські Міноборони повідомило, що патрульний корабель «Василій Биков» відкрив попереджувальний вогонь у Чорному морі, вимагаючи від суховантажного судна зупинитися. Турецький суховантаж продовжив рух в Ізмаїл після огляду. Командування Військово-морських сил України не має підтверджень, що російський корабель «Василій Биков» відкривав вогонь у Чорному морі. Про це в ефірі «Радіо Свобода» сказав речник ВМС Дмитро Плетенчук. Готелі в окупованому Криму завантажені наполовину. І це попри те, що ціни знизилися майже на чверть. Про це Суспільному Крим повідомив заступник представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Власники кримських готелів кажуть, немає попиту на відпочинок на півострові. Тому окупанти почали відправляти у Крим російських військовослужбовців і дітей. Але ті користуються послугами безкоштовних путівок і не витрачають грошей на супутні туристичні послуги чи товари. Крім того, додалися проблеми з транспортом. Через пошкодження Кримського мосту у бік окупованого півострова черги. А об'їжджати через новоокуповані території, як радять окупанти, теж проблемно. Чонгарський міст на ремонті. Передбронювання на даний час складає, останнім часом складає не більше 1% в готелях на території тимчасово окупованого Криму. Відзначається зміна розміщення відпочиваючих, які саме їдуть за власні кошти. От зараз вони вже обирають місця відпочинку ближче до Керченської протоки, оскільки в разі непередбаченої ситуації одразу мати можливість прибути на Керченську переправу і переправитися одним з перших. Тому зараз активно є попит на Феодосію, в тому числі Керч, а також Азовське узбережжя.